І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді на вулиці Нечая, 29 у Тернополі о 14-й годині підбиватимуть підсумки конкурсу творчих робіт «Я малюю мирну Україну», повідомила завідувачка сектору мистецтв цієї книгозбірні Ірина Береза-Майовецька. За її словами, виставка, яку приурочили 28-й річниці Незалежності України, триватиме 2 тижні. Нині буде представлено 48 робіт учасників конкурсу віком від 15 до 22 років. Конкурс проводили за образотворчим напрямком у техніках графіка, живопис, каже Ірина Береза-Майовецька. Конкурс тривав з 24 травня до 15 серпня. Кращі роботи визначала журі конкурсу, головою якого є директор обласного художнього музею Ігор Дуда. Прислали нам твори практично із всіх наших районів. Є похвально те, що є, відгукнулися бережани, Бережанський район, Ланівецький район, Шумський район, тобто ті дальні райони, здається, що там чи ближче, то вони більше знають інформацію. Виявляється, цікавляться, і діти працювали і прислали ці малюнки. Ми оголосили цей конкурс, як я вже сказала, 2 місяці тому назад. І нагороду – це 3 місця, перше, друге, третє, із подарунковими сертифікатами. 500, 300 і 200 гривень подарункові сертифікати. Цієї доби бригади швидкої двічі виїжджали надавати допомогу травмованим під час ДТП. У Бучацькому районі вчора о 21:45 у селі Бариш автомобіль збив 19-річного хлопця. Із травмами його медики доставили у Бучацьку районну лікарню. І о 20:13 лікарі виїжджали на вулицю Збараську у Тернополі. Жінку, яка йшла по тротуарі, збив автомобіль, який через цей тротуар виїжджав із території закладу громадського харчування. Жінку із травмами доставили у травмпункт, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, цієї доби бригади швидкої 309 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 85 людей. У Тернополі за добу було 133 виклики і до медзакладів доставили 29 осіб. І далі про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 14. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 4 хлопчики і 6 дівчаток. Про це повідомила медсестра Анастасія Бурбела. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 діток, 3 дівчинки і хлопчик, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби становитиме від 24 до 26 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. На цю годину у мене все. Наш наступний випуск о 8:30. Не пропустіть.